Квіткою щастя звали наші предки цвіт папороті, бо вона обіцяла володарю багатство і надлюдські можливості. Легенди нашого краю твердять, квітку таки знаходили. Бібліотекар пані Тетяна запевняє, про це народ переповідав з покоління в покоління і застерігав берегти своє щастя. Легенда про простого мужика, який пішов шукати цю квітку папороті, і вона йому впала в чобіт, і він навіть не побачив її. Але йому і він і волів знайшов, і посміхнулась доля йому, і він став багатий і щасливий. Але коли пан дізнався, що простий мужик знайшов цю квітку папороті, він її його підманув і видурив в нього цю квітку, і знов бідний мужик став бідний, а пан обернувся в чорта і втік далеко в ліс. Ось така подільська легенда про те, як треба шанувати то щастя. Зустрічаємо ясне сонце, проводжаємо темну нічку, назбираємо святу росу, умиваємо милочку, заспіваємо веснянку, попрощаємо зимою, в полі заранцюють діти сні полини долиною. Головні ж персонажі купальського свята – Купало, бог сонця, та Марена – зимове божество, що морить землю стужею, а людину – хворобами й голодом. Їхні опудила в епіцентрі подій, де й вогнище. Вогонь, як і вода, очищають тіла й душі, через вогонь стрибають парами, а на воду пускають вінки. Дівчата ворожать на подружнє життя. У кожному регіоні України свої традиції й обряди, але всі вони зводяться до прославляння життя. Сонця, яке 7 липня в куполі і дає всьому живому найбільше світла й тепла. Землі родючості, людям заможності. Давні вірування пращурів сучасний люд приваблюють. Усе більше українців і наших краян звертається до народних традицій, шукаючи своє коріння і відповіді на одвічні питання. Приміром, як відшукати щастя. Працівники юнацької книгозбірні не приховують, на подібну літературу останніми роками бум. Це таке магічне, таємниче свято, коли особливо молодь шукає цю квітку, плекає якісь свої надії на те, що їх мрії збудуться, і в подальшому в них їх очікує щасливе життя. Свято Купала не для скептиків, котрі шукають наукового підтвердження всім сумнівним явищам, як, приміром, вірогідність цвіту папороті, цілющість трав, зібраних на свято, та очищення душ полум'ям і водою. Але це повернення до витоків і змога зрозуміти, як жили і в що вірили наші предки.